Зараз жителі котельниці, що живуть по інший бік Латороці, вже можуть доїхати до своїх будинків. Ще на початку грудня переправу пошкодила паводкова хвиля. Тоді вода підмила підпору, перекриття просіло, частина ґрунту обвалилася. Місцеві зробили дерев'яні кладки, щоб переходити з берега на берег. На сесії Воловецької селищної ради виділили 100 тисяч гривень на тимчасове відновлення переправи. Тоді ж відразу звернулись і до містобудівної фірми. Влаштували тимчасовий переїзд для безперебійного проїзду селянам. Негабаритними бетонними плитами трохи було піднято дно річки Латориця, укріплено краї. Тишівський сільський голова каже, зараз до селян принаймні зможе доїхати швидка. Однак відновлювальні роботи ще попереду. Зараз укріпити міст, як годиться, не дозволяє погода. Дуже велика вода і чекають ці спеціалісти, щоб трошки вода спала, щоб можна заїхати технікою під міст і укріпити знизу опори і розчистити русло річки Латориці. Цей міст був аварійний вже давно. Влітку служба автомобільних доріг проводила обстеження, зробили проект по укріпленню переправи. Та втілити його в життя через відсутність коштів так і не вдалося. Та цього року, сподіваються, ситуація зміниться. Тишівська сільська рада разом з підписами громадян села Котельниця зверталися в обласну державну адміністрацію про сприяння у відновленню пошкодженого моста. І як нас запевнили, що буде розроблятися проєктно-кошторисна документація і розпочнеться будівництво моста. З нового року дорога ця місцевого значення, на якій знаходиться і даний міст, перейшли від служби автомобільних доріг, перейшли до обласної адміністрації. Всього на території Тишівської сільської ради 9 мостів. Їх вже дано час укріпляти, адже будували ці переправи не один десяток років тому. Така ж ситуація і по всьому району, каже голова Воловецької райдержадміністрації. Мостів у нас є багато. На жаль, вони, більшість з них в аварійному стані. Ми щорічно викликаємо комісію, проводимо обстеження. От зараз у нас ремонтувалися мости в Буківці. У нас дуже багато річок, багато потічків. Сьогодні вода може бути, скажімо, по щиколотку, а завтра вона піднімається на метр, на два. І дуже значна швидкість у цих річках гірських. Цього року обіцяють максимально звернути увагу на аварійні переправи, оскільки мости мають важливе стратегічне значення. Адже попередити руйнування набагато простіше, ніж відбудовувати все з нуля.